31 котельня в Івано-Франківську обслуговує не тільки школи та садки, а й житлові будинки, тому відключення опалення неможливе, каже перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. Потрібно розуміти, що місто Івано-Франківськ, воно є специфічним за системою опалення, тобто у нас працює 31 котельня, але жодна з котелень не опалює окремо якусь окрему взяту школу. Тобто будь-яка котельня опалює, крім школи, житлові будинки, і технічно силами теплокомунерго відключити якусь окрему взяту школу від центрального опалення чи понизити якийсь тиск, це не є можливим. Директор 5-ї спеціалізованої школи Ярослав Олексин каже, що школа опалюється як завжди, а дітей трохи менше у зв'язку з тим, що субота. Ми вчимося у звичному режимі. Школи опалюються, ну я за всі не можу, але я думаю, що, мабуть, ситуація всюди однакова. Опалюється, тому що система опалення у місті поки що немає можливості персонально забезпечувати навчальні заклади теплом, тримати свої індивідуальні котельні. Так що, по-правді, сьогодні дещо менше дітей, чому? Тому що це є субота, ми відпрацьовуємо. 6 котелень в Івано-Франківську працюють на альтернативному паливі, тому не залежить від газу, каже директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак. У нас на сьогоднішній день 6 котелень вже переведені повністю на біопаливо. Тобто це є позитив, і ми не залежимо від газу, чи від російського, чи від будь-якого іншого газу. Ну і відповідно, звичайно, що ми можемо здійснювати діяльність. Від цих котелень так само підключено дуже багато, і в тому числі і навчальних закладів, дитячих садочків. Михайло Смушак каже, що спробують зекономити на опаленні 5-10% газу. По можливості, звичайно, що будемо економити. Навчання відміняти немає резону абсолютно, тому що воно нічого не дасть, але дещо знизити температуру теплоносія, тобто це є можливо. Наскільки десь знизиться приблизно? Ну, на 5%, 10%. Більшість вищих навчальних закладів Івано-Франківська призупинили навчальний процес на 5 днів. Олександр Букатюк, Ігор Попик, ТРК «Карпати».